комунальники все ж змогли розчистити, то місце на тротуарах залишається неприбраним і досі, навіть у центральній частині міста. Точок на колінах адекватно в кадрі виглядає? Да, все чудово. Добрий день, это продажа квартир? Зараз, поїхали. Пам-пара-па-пам. Студія, це Файна ТВ та Інокенті Бест. Сьогодні я знаходжуся в такому дуже цікавому, я б навіть сказала, інтересному і небезпечному місці. Ми приїхали з нашим оператором до міста Умань, тому що сюди приїжджають хасиди, а це такі чуваки з пейсами. І зараз Ігор піде в саме їхнє логово. Хочеш більше дізнатися про черкаські ЗМІ? Дивися завтра на громадському. Давай, жги. Ти верх ногами тримаєш. Зокрема, вулиця Сідова відтепер називатиметься... Як вона називатиметься? Знімальна група громадського телебачення спеціально приїхала до села Чапаївка, щоб запитати людей, що вони думають про перейменування села. Люди! Ви де? Кот убійця. Фашисти, укропи, бандерлоги, криси! А потім натиснемо всі. Чи ти зразу включив всі? Ігор, як враження? Подстебніть, блядь. Дівчоночки, отойдуть, то дами поговоримо. Все, я випливаю.